Слава Ісусу Христу! Я звертаюся до громади села Ясинівці і до сільської ради, до складу депутатів Ясинівської сільської ради, до органів влади району і області. Ми зараз знаходимося на вулиці Гологірській в селі Ясинівці Золочівського району Львівської області. Поряд за моєю спиною знаходиться Свято-Преображенський храм, який є 1897 року. І до цієї церкви постійно приходять ті люди, які тут хрестяться, які вінчаються, звершуємо тут святі таїнства, здійснюється чин похорону померлих людей. І цією дорогою молоді пари, люди, які хрестять дітей, люди, які йдуть з похороном, вони піднімаються цією понівеченою дорогою до нашої церкви. І я тут живу 31 рік, і всі ці роки є проблема з цією дорогою. Немає канави, немає почистки чинних труб. І тут я знаходжуся поряд біля забитої труби, яку я вважаю, якщо би почистили і викопали рови, то скид води був би в сторону рову. Там така є так звана, як люди називають, дебра, де вона сполучається з центральним ровом, канавою, де є скид води на територію вже за переїзд, за залізну дорогу, на так зване торфовисько в напрямку Бонишина. Вода не має куди діватися, вона руйнує цю дорогу, і щорічно тут 3-4 рази на рік такі є зливи, які цю дорогу повністю знищують. І тоді йде грейдер, рівняє, і знову до наступної такої стихійної великої проблеми, яка настає, і та дорога знову руйнується. Тому я неодноразово звертався, і ще в 2014 році, коли обирали сільського голову Мисика Василя Юрійовича, я тоді не просто просив, а звертався до нього з таким проханням, що по мірі своєї можливості, якщо він зможе за своєї каденції, щоб він цю дорогу Гологірську, яка йде на село Залісся, щоб поремонтували і привели в належний чин. Ми бачимо, що ця дорога потребує великих коштів, але ми розуміємо, що обіцяти, що буде капітальний ремонт цієї дороги там на наступний рік, так, і з року в рік це перекладається, і ця проблема не вирішується. Тому я думаю, що Ясиновецька сільська рада могла би виділити кошти на трактор, викопати ці всі рови, яких є. Тут приблизно 400-500 метрів до автодороги Львів-Тернопіль. Тут почистити ті труби, прокласти відповідне сполучення, щоб вода не намулювала і не забивала ці труби піском, щебнем, гравієм і всіма іншими відходами, що несе з собою. Тому я звертаюся до влади Ясиновецької сільської ради. Будь ласка, зробіть дорогу. Ми звертаємося до вас, і сусіди, і люди, не тільки я особисто, щоб цю дорогу відремонтували. Тому я думаю, що найближчим часом буде якась реакція на це моє звернення мешканців села Ясинівців. Думаю, що ми за місяць знову зробимо репортаж, як влада відреагувала на наше звернення. Тому я дякую за цей репортаж, дякую всім людям, хто з зверненням звернувся на ім'я Ясиновецького сільського голови. Дякую всім за увагу. Хай Боже благословення і мудрість буде зі всіма нами. Слава Ісусу Христу! Мене звати Василь, житель села Ясинівців, і проживаю на вулиці Гологірській. Що хотілося б сказати, що хотілося б не забути. Розумієте, коли спокон віків наші предки робили правильні речі, спускали воду туди, де було можна, от в цю дебру. Ми бачимо, звідси вода йшла, спускалася в дебру. Там також є труба, забита повністю. Також спускалося в дебру. Тепер ми бачимо, в дебру абсолютно вода ніяка не йде. Вся вода тече по дорозі. Ще хотів би звернути вашу увагу, дорогі глядачі, на те, що немає, взагалі немає ровів. Рови не обслуговуються, не вириваються, розумієте? Як зливи замулили їм, так і постійно зараз вода тече буквально по дорозі. Тут треба, в мене є відео на телефоні, вчора дружина знімала, і
і скинула мені на телефон, на Viber. То страшне, розумієте, то тече по дорозі суцільна ріка. Ріка, яка впадає потім в південне, напевне, в Буг і в Балтійське море, розумієте? То є невиносимо, так, скільки ми говорили, скільки ми боремося, скільки людям вода попадає на подвір'я, попадає в підвали, топи, свиней, курей, всю живність, все, що можна, зруйновує дорогу. От. Там того року, минулого чи позаминулого року, отець Степан не дасть, пані Наталі не дасть збрехати, була така вирва напроти церкви біля каплички Матінки Божої, що там машини верталися, не могли проїхати. Ми також то все було знято на плівку. Тому що я вам прошу вас допомогти, хто чи може добитися, дослухатися наших чиновників, щоб вони нарешті допомогли. Від нас буде все належне зроблено, все, що скажуть, ми зробимо все, рови почистимо, але ж треба, то є дорога, вона комусь належить. Так як казав мій добрий знайомий, є одна нічия дорога, вона починається від заправки Око і до повороту до Шевченка, там 2,5 кілометри нічиєї дороги. Виявляється, ця дорога також стала нічиєю. Розумієте? Бо тому що ніхто, пускай після злив, і то не зразу після однієї зливи, після двох-трьох злив, пускають грейдера, цей грейдер зруйновує весь ці камінці, піднімає пилюку, на другий день пилюка, скажу чесно, вам неможливо жити, розумієте? Якщо сонце – страшна пилюка, злива – страшна вода, суцільна ріка. Так що дякую за увагу, поможіть, хто чим може, розумієте? Доброго дня. Просимо владу, щоб зробити, допомогти ту дорогу, зробити по-людськи. Бо бачите, яка то біда людям і в підвалі, як то кажуть, і кругом. Нема права перейти, переїхати. Ми дуже вас просимо, щоб та дорога була зроблена. Тут неможливо сказати, що тут було. Ви самі бачите, що твориться на дорозі. Дивіться, тут ніде нема ні ровів, ні нічого. Колись, давно тут була труба йшла низом, йшла в рів, і витікала дорога. Як вода, так, завжди була вода, але не такими способами. Дивіться, що робиться. Тут так якби, я не знаю, тут прийшло так якби ураган якийсь. І все людям, подивіться, ви подивіться на городи, що робиться. Все позатопляло повністю. Все. І скільки ми просимо голову сільської ради, зробіть ті рови, зробіть ті рови. Ні одного разу такого не було. Бо зараз через 2 години ми всі це знаємо. Приїде грейдер і знов то все розрівняє. Більше такої, я не знаю, як вже до кого вже звертатися, всі люди зверталися. Але то нічого не дає. Затекла вода, дамка, треба, щоб там щось зробили, якусь трубу, щоб воно протікало в ті. Рови, а не текло так от через всі городи, всім людям на подвір'ї. То треба, щоб ще голова тим займів. Що поталивало там подвір'я, то вже сьогодні не таке. Прошу ще туди. Чи можливо? Але то вчора було все залито. Все залито було водою. Все. І в стайні що? То взагалі було вчора. Все вода стояла, так, все летіло через поріг. І піском, і всім. Говорити то саме, що до того. І писали, і письма писали, ніхто нічого не робить. І все? Але на подвір'ях, на городі вода, всюди вода. То де то буде інакше? Як не буде дороги, то не буде нічого. А що, вчора сильна злива, то що вона з тої дороги, всі камені, все літало по всіх хатах, по дорогах. І що зробити з тим? Десь 2 дні тому пустив грейдера. Дорога була, як дорога, там вже буде вже прибита. Добре, пустив того грейдера. На що він пускав того грейдера? Ті камінчики подобували, а на другий день вчора пішла злива. І що, до чого то? Най щось робить, як або най робить, або най віддасть свою справу другій людині, най когось відберуть на чистопі звідси. Він якби тут був, то він би так не був такий мудрий.
Він би так само виходив, як що так. Нині ту дорогу піднесли вище. Де рів, де дорога? Нашу то підносити? Ті камінці, то що сюди, нашу. Я що можу вам чим допомогти разом з Ігорем Михайловичем Діжиком? Він має техніку, я йому там компенсую паливо, ще там щось доплачу і дадуть техніку. Але ви самі кожен коло себе, чи йдете до сусіда і кажете, шановні, давай нам треба, щоб коло тебе викопити то все. Якщо ви будете купи, трималися, вам викопить ті рови. А звичайно, що я не піду зараз сваритися, сказав, бо твому сусідові тече. Він скажете, хто такий? Єдине, що зараз як буде створено ОТГ на другий рік, дійсно, можна вкласти сюди. Там треба, то і 5 мільйонів заклали з міста, взяли гроші, 5 мільйонів чи 10, і зробили вам ті рови, водовідведення і ті всі дороги зробити. Але повірте, що треба зробити раз, але добре. Розумієте, а тако цякати тим швимням, перевозити з місця на місце, то буде, скажімо так. Через то зараз, що зробити таке, потрібно нині що зробити, відновити, то, щоб та вода стікала. А в майбутньому треба в бюджеті закладати гроші і робити повноцінну дорогу, якісну дорогу сюди. Тому що ця дорога, то, вона конче потрібна. Тут і до церкви, і до цвинтару мусить бути дорога. Я можу вам запропонувати 2 фури щебня, 80 тонн. Дуже добре, дуже добре. А ви вже з людьми розпорядіться, де його висипати, чи не висипати, чи рови спочатку де робити. Ви робіть, як вважаєте, за потрібне. Зі своєї сторони, я що кажу, що я вам пропоную і це. Я буду вам дякувати. Добре. Ця дорога на балансі. Значить, я кілька слів скажу. Я в нього візьму той себень, куплю і він вам розсипає. Добре. Значить, дійсно, у нас вчора пройшла гроза. Дорога в нас ця є. Це дорога не є комунальної власності сільської ради, це дорога є загального користування, її обслуговує департамент автомобільних доріг Львівської області. Значить, я обстежував цю дорогу вчора і сьогодні обстежував, і дійсно вона є зруйнована грозою. Я зателефонував в адміністрацію сьогодні Шевчуку Юрію, також підряднику цього Галабуді зателефонував і в департамент автомобільних доріг. Вони мені відповіли так, в департамент сказали, що сьогодні після обіду вони приїдуть, комісія приїде, обстежить цю дорогу, прийме таке рішення і завтра будуть робити. Звичайно, я глибоко вражений тим, що є такий підприємець Бартків, який відкликнувся зразу на цю і надає допомогу. Все, що я можу сказати в цьому питанні. Скажіть, будь ласка, які дороги належать до території сільської ради? Територія сільської ради належить всі решта. Дорога Ясенівці-Залісся, це не є комунальна власність сільської ради, і Ясенівці-Бунишин. Дуже добре. Всі решта дороги. Чому тоді ви відмовляєте в просьбі, коли звертаються люди з інших вулиць, з інших доріг? Кому я відмовив? Скажіть, будь ласка. Прізвище, ім'я і побачити. Особисто навіть мені. Ви мені дали пораду поставити перед брамою бордюри. Це є вихід? Звичайно, що є. В деякій мірі є вихід. Я так розумію, що ви не розумієте, для чого призначені рови. В вашому розумінні, що дорога, води мають текти дорогами, а не ровами. Ні, ровами. Для того рови робляться, для того вони є. Здається, що треба робити не дорогу, а рови. У вашій ситуації, відповідаю, у вашій ситуації. У мене є рів, а там дерева ростуть. То як мені, що мені робити? Я маю йому курчувати рови, що? Себе чисти. Там треба рів його викопати. Зараз ми подивимося. Я йому звертав увагу на те, щоб він зрізав все, що росте за ровом. Далі, він понасаджував далі. Він знову понасаджував. Добре, я сьогодні підійду до нього, буду з ним говорити, що він все забрав. Що наша громада вимагає, щоб він все забрав. Раз зверталися, і ніхто не звертав уваги, ні тепер, і таке саме і зараз буде, ніхто не звертає уваги. Як було, так буде. Тоже роками. То не до сільради, то до нічого, то не знаю, де. А яке ви право маєте? Ви маєте подвір'я, а чого ви сюди пхаєтеся? А чого ви ще пхаєте до рова? То таке ви було. Ми зараз дивимося, критичну ситуацію справляємо, що можна зробити, і чекаємо на 3-ю годину, будуть представники зі Львова, за якими та дорога на обслуговуванні. І що вони скажуть? Тут труби. За свій кошт купили труби, зробили, купили бетонні лутки. Ми зробили рів. Але перепрошую, вода йде, так як ви розумієте, що тут низовина, і той рів треба зачистити і з самого верху зробити в належному рівні і воду пустити не по дорозі, а пустити сюди. І бачите, що тут низовина заливає ось ці хати, і вода прямує і заливає аж цю нижню хату повністю.
зверталися неодноразово до голови сільської ради, я вам кажу, порадив покласти собі перед брамою бордюри. Машини переносити не будемо, насипали ми горба, слухайте. Але попри то, така злива, як була вчора, повірте, вода все рівно йшла на подвір'я. Ну, голова береться за дороги, тільки не за рови. Дорога не вирішить наших проблем, говорю так, як є. І як донести до голови, щоб рубилися в нас рови, не знаю. Я була присутня на сесії сільської ради. Він мені заявив, що він мене не хоче слухати і зі мною говорити. Ну, що я можу сказати? Гроза наробила чудо. Бо текла вода попід саму хату, і ви можете підійти під хату, подивитися, яке в мене болото. Поза хату текла, поки той фундамент, доти було води. Стежкою текла вода, ровом текла вода. За той стіл, той рів, за прутами, за гатило, то все, і все проходило все верхом. Перша була дірка, як робили асфальт, дірку асфальтом закатали, і, не проход... і там тепер вода не має де подітися, вона вся тече верхом. Все позамулювало. Все в мене в стодолі того була вода. Ви зверталися до сюра? Зверталася, вчора кинули в інтернет то все, і вже мені, я в 2008 році їздила в область, подавала заяву, таке саме було, як були дощі і то все. Ну, приїхали, почистили рови. Два роки тому почистили рів, але толку з того, як тут нема дороги нормальної. Все, і камінь, все зносив, все туди до нас в потік. Той потік, як був глибокий, почистили, його за два дощі чи за три замолило почти чисто. Все, ви можете пройти, старафірувати хоч той потік, який він є, то все. Буде належних доріг через те, що йде дорогами вода. І ми хочемо донести до голови сільської ради, що нам треба належних рувів і належних трубів в рувах. Ну, але важко пояснити. Говорю так, як є. Не достукаємося нікуди, нікуди не можемо достукатися. Наша біда то є наша біда, але не біда голови сільської ради. 36 років. Раніше були рови по селі, тепер нема, то все позагортали, позамололи. Там, де річка розходилася, в нас йшла по одну сторону вода і по другу. І як були такі зливи, таке того не було. А тепер пішло в одну сторону і все. Купати, перекрити дорогу і щоб тут жолоби ці зробити. Ми не можемо самовільно так технікою копати ями. Ми мусимо це попередити, служби покерувати і сказати, які наші наступні дії, що ми повинні далі робити, щоб іменно в двох точках воду відвести. Отут, де ми з вами стоїмо, раз, і другий, от їде мисок. Кличте сюди і от ставте питання йому. Хай скликає сесію сільської ради, хай депутати рішення приймають. Сніміть. Гори все тече. Мені на подвір'ю повно щебйонки, затопляє мене чисто. Я думала, що мені хату знесе аж на асфальт. Я поїду разом з тою хатою. Та бійтесь і Бога, та трохи ті депутати найсідивлять, гроші не беруть в кишені, але найтрохи людям допомагають. Для чого вони в тім селі? Дякую.